Недалеко від містечка Богуслава біля річки Росі, в довгому покрученому яру розкинули село Семигори. Воно потонуло у вербах і садках. Під однією горою стояла чимала хата Омелька Кайдаша, вся в оточенні старих череши, які створювали приємну прохолоду в жаркі дні. Одного літнього дня Омелька Кайдаш сидів у повітці і майстрував, ніби намальований на чорному полі картини сидів Кайдаш в білій сорочці широкими рукавами. Кайдаш стругав візь. Широкі рукава закачались до ліктів, з під рукавів було видно, здорові, загорілі жилаві руки, широке лице було сухорляве і бліде, наче лице в На сухому високому лобі набігали густі дрібні зморшки, кучеряве посічене волосся стирчало на голові, як пух, і блищало сивиною. На току два Кайдашеві сини Карпо та Лаврін поправляли місця для стіжків, адже незабаром сюди звозитимуть хліб. Карпо був старшим, Лаврін молодшим. Це молоді парубки обидва високі, рівні станом, обидва довгообразі і русяві, з довгими, тонкими, трошки горбатими носами, з рум'яними губами. Карпо був широкий в плечах, з батьківськими карими очима, з блідуватим лицем. Тонкі пружки його блідого лиця з тонкими губами мали в собі щось неласкаве, гострі темні очі були ніби сердиті. Лаврінове молоде, довгасте лице було рум'яне, веселі, сині, як небо очі світились привітно і ласкаво. Тонкі брови, русяві дрібні кучері на голові. Тонкий ніс, рум'яні губи все подихало молодою парубочою красою. Він був схожий з виду на матір. Лаврін працював проворно, а Карпо ледве висував заступом і моршив лоба, наче сердився. Веселому, жартівливому молодшому братові хотілося поговорити. А старший відповідав знехотя. Карпе, промовив Лаврін, а кого ти будеш оце сватать? Адже ж оце перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить. Посватаю, кого трапиться, знехотя, обізвався Карпо. Сватай, Карпе, Палашку. Кращої від палашки нема на всі семи гори». То сватай, як тобі треба, сказав Карпо. Якби на мене, то я б посватав палашку», – сказав Лаврін. В палашки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогном вогнем сипне. Одна брова варта вола, другій брові ціни нема, а що вже гарна, як намальована. Коли в палашки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби. То сватай Хіврю, Хівря доладна, як писанка, і вже доладна ходить так легенько, наче в ступі горох товче, а як говорить, то носом свистить. То сватай вівдю, чим же вівдя негарна, говорить то нісінько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця, тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем, сказав Карпо. То бери химку, ця як брикне, то й перекинешся, сказав Лаврін. Коли в химки очі як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як у небі млинці печуть, а як ходить, то неначе решетом горок точить, такі викрутаси виробляє. Тут Карпо Прикинув таке слівце, що батько, покинувши роботу, став прислухатися, побачивши, що сини стояли без діла і базікали старий вибіг до них і почав сваритися. Того дня була п'ятниця, а в цей день богомільний Омелька постився, вірячи, що завдяки такій поведінці ніколи не втоне. Карпо з нього посміявся, бо у Семигорох і втопитися ніде, хіба що у ставку, ідучи шинку, на підпитку. Цей натяк на те, що батько любить часто ходити до корчми, образив старого, і він, сплюнувши, пішов, а хлопці продовжили розмову. Карпе, тихо почав Лаврін, дуже охочий до гарних дівчат. Скажи бо, кого ти будеш сватать? Ад одчепись від мене, тихо промовив Карпо. Сватай Олену Головкіну. Олена кругла, як цибулька, повновидна, як повний місяць, в неї щоки, мов яблука, зуби як біла ріпа, коса, як праник, сама дівка здорова, як тур. Як іде, то під нею аж земля стугонить. Гарна мордою хоч пацюки бий. Сама товста, як бодня, а шия хоч обіддя гни. Ну, то сватай одарку, Ходаківну ця тоненька, як очеретина, гнучка станом, як тополя, личко маленьке й тоненьке, мов шовкова нитка, губи маленькі, як рутяний лист. З маленького личка хоч води напися, а сама пишна, яку салу вишня, а тиха, неначе вода в криниці. Вже й знайшов красуню, та в неї лице, як тріска, стан, наче копистка, руки як кочерги, сама, як дошка. А як іде, то аж кістки торохтять. Але ж ти й вередливий то свати хотину, курчаківну, сказав Лаврін і засміявся. Чи ти здурів хотина, як вигляне в вікно, то на вікно три дні собаки брешуть. А на виду в неї, неначе чорт сім кіп гороху змолотив. Ну то бери Ганну, а вже ж оце взяв би той кавдіб, що бублика з'їси, поки кругом обійдеш. А як іде, тут Карпо знову прикинув таке слівце, що батько вибіг з повідки і плюнув з пересердя. Він був нервовий і сердитий, бо зранку не їв. Наговорив хлопцям багато різких слів, не вважаючи на святу п'ятницю, і пішов, а ті продовжили розмову. Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо, сказав веселий Лаврін. Мені, аби була робоча та проворна, та щоб була трохи кослива, як мухи в Спасівку. Сказав Карпо. То бери Мотрю, довбишеву старшу дочку. Мотря й гарна, і трохи бриклива, і в неї серце з перцем», – сказав Лаврін. Лаврінові слова запали Карпові в душу. Він уявив собі Мотрю з темними маленькими яктерин очима, лицем з рум'янцем на всю щоку, з білими дрібними зубами між тонкими червоними губами. Карпо задумливо дивився на яблуню, де ніби стояла його гаряча мрія в червоних кисниках на голові і в червоному намисті з дукачем. Карпе, чого це ти витріщив очі на яблоню, наче корова на нові ворота? спитав Лаврін. Карпо не чув його слів і все дивився туди, де уважалась йому його мрія. Настав вечір. З хати вийшла Кайдашиха. Вона була вже не молода, але й не стара, висока, рівна, з довгастим лицем, з сірими очима, з тонкими губами та блідим ліцем. Маруся Кайдашиха замолоду довго служила в дворі у пана, куди її взяли дівкою. Вона вміла дуже добре куховарити, і ще тепер її брали до панів та до попів за куховарку на весілля, на хрестини та на храми. Вона довго терлась коло панів і набралася од їх трохи панства. До неї прилипла якась облесливість в розмові і повага до панів. Вона любила цілувати їх в руки, кланятись, підсолоджувала свою розмову з ними. Попаді і небагаті пані частували її в покоях, садовили поруч з собою на стільці, як потрібну людину. Маруся лишала губи, осміхалась, сипала облесливими словами, наче дрібним горохом. До природної звичайності української селянки в неї пристало щось уже дуже солодке, аж нудне. Але як тільки вона трохи сердилась, з неї спадала та солодка луска, і вона лаялась і кричала на весь рот. Кайдашиха покликала синів і чоловіка полуднувати, але Омелько суворо дотримувався посту і не пішов, чекаючи вечірні. Почувши перший дзвін, кинув роботу і пішов до церкви. Жінка крикнула йому на вздогін, щоб потім зайшов до панів за грішми, за зроблені вози, але не заходив до шинку, бо треба їхати на ярмарок. Церква у той день була напівпорожня, і Кайдаш навіть служив за паламаря. Вийшовши з церкви, Кайдаш пішов до пана за грішми. Він був добрий стельмах, робив панами селянам вози, борони плуги тарала і заробляв добрі гроші, але ніяк не міг держати їх в руках. Гроші втікали до шинкаря. Панчина поклала на Кайдашеві свій напечаток. Одержавши гроші, Омелько хотів піти додому, але при дорозі стояв шинок. Чоловік подумав, що випити чарчину на голодний шлунок буде не гріх, і зайшов. Там було кілька селян. Кайдаш підсів до кума, випив чарку і став розповідати, як він натомився, бо лагодив вози та осі, що ламалися на горі. Дорога в село проходила коло самого Кайдашевого городу. Вона спускалася з крутого шпилю, вози котилися і ламалися там дуже часто. То застав синів трохи розкопати шлях, сказав кум. А хіба ж я один возитиму тудою снопи? Адже ж і ти возиш. Чом би паки тобі не розкопати, сказав Кайдаш, випиваючи другу чарку. Нема, бач, мені, діла, ніби я сиджу, згорнувши руки, обізвався чоловік. А воно було б добре розкопать возвіз, та ще так трошки навкоси. Коми стали визначати, як краще розкопати ту кляту гору, що багата лиха наробила, стільки людей попідривалося, підпираючи вози. Кайдаш пиячив до півночі, поки не пропив половину грошей. Потім пішов додому. Загрюкав у двері, але Кайдашиха не пускала, тільки лаялася. Нарешті Лаврін відчинив батькові, але п'яний Кайдаш довго не міг зайти в двері, думаючи, що його кум украв у нього в шинку очі. Потім таки добрів до лавки, впав і захропів.